Не всі громадяни відчувають себе комфортно. Відмовного законопроекту «Язик у законі» вже до лікарні довів. 20-річну голодувальницю замову забрала швидка прямо з-під стін українського дому. Цілий день Ганна Ющенко почувалася зле, її нудило, боліла голова і тяжко було ходити, кажуть активісти. Після того, як дівчина зомліла, учасники мовного пікету викликали лікарів. Ті шпиталізували дівчину до обласної лікарні. Стан здоров'я голодувальниці медики поки не коментують, тоді як у лікарні на Аню вже чекали правоохоронці. – З напівпритомною 20-річною дівчиною провели профілактичну бесіду. Про це телефоном ТВАЙ повідомила сама Аня Ющенко. Міліція, по-перше, хотіла знати мої особисті дані. По-друге, вона хотіла знати, що зі мною сталося, від якого числа я перебувала під українським домом, від якого числа я розпочала голодування і в чому заключалося моє голодування. Вони також питали, чи належить до якоїсь політичної сили чи громадської організації. Навіть для протоколу вони питали, чи платять мені гроші. Нагадаю, це вже шостий день голодування проти скандального мовного законопроекту Ківалова-Колісніченка. На площі перед українським домом без Ані залишилося голодувати іще 9 людей.